Продовжуємо інформаційний вечір на АТР. Це Бугуй, в студії Оксана Денисова та Осман Пашев. А наш наступний гість Олег Стариков, член громадської ради при Державній службі України у справах ветеранів війни та військовослужбовців АТО. Доброго вечора. Добрий вечір. І говоримо ми з вами про всі ці громадські організації, а також про гроші, які вони отримують. Приводом для обговорення цієї теми хочу нагадати, став скандал, який відбувся минулого тижня на засіданні громадської ради при Міноборони під час публічного звіту Держслужби у справах ветеранів про роботу за 2016 рік. Якщо готове відео, ми можемо подивитися. Мене звуть Дмитро Різниченко, я голова громадської організації «Новий Вогонь», ветеран війни. Я хотів спитати, минулого року на 9 травня в Києві був проведений путінський флешмоб, який стартував у Москві, називався він «Безсмертний полк», і там з колорадськими стрічками, з портретами йшов натовп. Такий самий флешмоб був проведений на окупованій території в Криму і в Києві. Я з подивом дізнався, що, виявляється, організувала цей путінський флешмоб громадська організація «Союз ветеранів АТО» Петра Ципенка. Тобто, минулого року, коли ми зустрічали там людей з колорадками, з червоними прапорами, ми думали, що це агенти ФСБ в валізах протягли якісь страшні кошти через кордон для того, щоб тут спонсорувати антиукраїнські ідеологічні операції. А виявляється, гроші на це дала українська держава вашими руками. Голова Організації ветеранів України Петро Цибенко. Хочу сказати... Называй название, слышишь? Ще раз наголошую. Організація називається Організація ветеранів України. Какие? Так от, 9 травня... Какие футболистов? Назови, каких ветеранов? Організація ветеранів Ти сам ветеран? України. Ти ветеран сам? А як? Організація ветеранів. А як? Ти 49-го року народження, що А ти як? брешеш? А як же? Ти комуняка сраний, 49-го року народження. Це твоя офіційна біографія, який ти нахрен ветеран. А стрічки колорадські там звідки? Я їх сам зривав. Я нікому не чіпляв, і я нікого їх не знімав. Я извиняюсь, кто вам дал право называть эти ленточки колорадскими? Эти ленточки, если вы знаете историю, были... Щоб ви сказали. Прекрати. А не бийтеся. А не бийтеся. Тихо, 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 тихо. Спокойно, спокойно. Повертаємося до ефіру. Ми не будемо говорити про сам скандал, оскільки його фігуранти відмовилися вдвох прийти до ефіру, і кожен з них відмовився. Ми поговоримо про проблему глобальніше, тому що проблема не стільки в стрічках, скільки у державному фінансуванні величезної кількості громадських організацій, діяльність яких в деяких випадках не підтверджена, деякі з яких є фейковими, їх дуже багато. От, наприклад, наводжу цифри останні. Надання фінансової підтримки громадським організаціям тільки 11 мільйонів за минулий рік, тільки 11 мільйонів тільки в місті Києві. Загалом роздано 80 мільйонів. От скажіть, Олеже, ваша організація скільки нараховує членів, яка її структура, да? Скільки коштів виділено? Чим вона займається? Выделение бюджетных денег на поддержку громадских организаций предусмотрено законом Украины. Законом Украины статьи 20 по ветеранам и по постанове Кабинета министров 176, где определен порядок використання коштів, передбачених в державному бюджеті на фінансову підтримку. Вот эту постанову я принес ее показать, в которой расписано весь порядок, что делает государство для финансовой поддержки общественных организаций. Здесь определен
какие документы подаются на начальном этапе, как государство проверяет эти документы, как общественные организации зачищают свои проекты, потом как проплачивается, и потом обратно, как общественные организации, проверяется с помощью аудита державной службы, а так контрольно-ревизионное управление, которое сейчас называется аудитором. Ви очолюєте громадську організацію миротворців, так? Да, Ви теж миротворили? Да, я являюсь членом Рады Союза участников миротворческих операций. Ні, зокрема, ви де миротворчістю займалися? Что? Ви де Дело в том, что я готовил, лично я не был, лично у меня статуса миротворца нету, но я готовил миротворцев для того, чтобы они ехали за границу и повышали престиж нашей Родины. Скільки членів вашої організації, де вони воювали? У нас 17 региональных представительств. Значит, насчитывается 1250 человек. Это те людей, которые учтены конкретно, не те, которые поддерживают, я считаю, не те, которые поддерживают, а учтены, которые дали свои паспортные данные, инвестиционные коды, и они записаны на соответствующие учеты. І ваша громадська організація теж отримує гроші, так? Да, отримуємо. Дело в том, что мы отримуем гроши, сейчас мы получили 3-й раз. Первый раз нам дали 50 тысяч, это было 2 года назад. После того, как мы показали свое умение расходовать бюджетные деньги, показали их целевое выкористание, показали, что мы правильно оформляем бюджетные, финансовые документы, показали, что все казначейства мы проводим. Следующий год нам дали 200 тысяч, мы вот это все провели. И на следующий, вот в этом году мы получили 370 тысяч. На що ви їх використовуєте? На які цілі? Мы, значит, для того, чтобы получить деньги, в соответствии с данной постановой 176, 30 березня и на следующий год подаются перечень документов, в который включается 15 документов. Который порядок, там, и статуты, все. И в том числе... нам розкажіть, Да, що ви витратили цифру? Як для першокласників. Да. Я вот, в принципе, чтобы вы понимали, я вот подготовился, естественно. Постанову ви читали, просто я скажіть. вот, смотрите, 15 чтобы документов, вы, это гарно, чтобы вы понимали, что такое. Вот готовится такой план, громадская организация, такой план, где расписано, что делается, как делается, на какие мероприятия мы его включаем. Читайте. Да. Ну, смотрите, я просто подготовился Ну, читать. Да, я вот вижу, смотрите, что мы сделали. У нас первое, есть. Значит, на что расходуется, на утриманные организации расходуется 20%. В данном постанове включено. Что такое утриманная организация? Это аренда офиса, закупка всяких канцтоваров, ремонт техники. 70 тисяч гривень цього року зможете витратити. Я порахував вже. Матеріальне заохочення, це 30 тисяч примерно, це 20%. Матеріальне заохочення працівників, це не зарплата, а матеріальне заохочення. Це, в принципі, деньги идут бухгалтеру, который ведет всю бухгалтерскую документацию, финансовую документацию этой организации, то есть общественной организации. Чтобы вы понимали. Це заохочення бухгалтера? Да, это заохочение бухгалтера. Это получается, что бухгалтер получает где-то 3000 гривен чистыми, 5000 это единый социальный внесок, это где-то выходит 5000, но с единым социальным внеском и расходами, где-то выходит 3000 гривен на бухгалтера. Найдите бухгалтера, который ведет ТОВку со всеми документами, со всеми отчетами. Я думаю, это очень экономно. Далее. Следующее. На заходы используется 45%. Значит, по нашим данным, что израсходовали, было 100 тысяч. Прежде всего, мы провели круглый стол. Значит, определено в данном постанове, определено конкретный перечень, на который можно израсходовать деньги. Конкретный перечень, за который выходить нельзя. Ни влево, ни вправо. Я понял, квадратный нельзя, круглый стол можно. Провели круглый стол, это по Дню миротворцев ООН, который 29.05. На него мы пригласили было 100 человек. На каждого человека мы за этот заход израсходовали 5033 гривны. То есть на одного человека мы израсходовали 50 гривен. Что это включает? Аренда музея, проведение выставки, автобусы, экскурсии.
Люди приезжали со всей страны. Мы их только покормили, но деньги на билеты мы не разрасходовали. Следующее. Значит, выездное заседание рано на День украинского миротворца. 4 дня, 14 по 17.07, 200 человек. Мы израсходовали на это 22 518 гривен. То есть с одного человека 110 гривен из расчета туда завести и назад вернуться. Кому це потрібно, Олеже? Ну, давайте я закончу. Ну, да, давайте я закончу. Следующий день красных маков. Знаете, такое в стране, это Союз участников миротворческой операции. Мы явились инициаторами того, чтобы этот праздник, то есть это не праздник, эта дата была отмечалась в нашей стране. Это день памяти всех загиблых во всех войнах. Значит, наконец, мы сделали так, что в перечень, который проводит Канада, и включили даже украинских священников. Это было, в принципе, это наша инициатива. Мы пригласили на День красных маков. То есть мы потратили на это 4860 гривен на так называемый круглый стол. Было 80 человек. Следующая популяризация... Пане Олеже, ви продовжите зараз про популяризацію заходів серед ветеранів і миротворців. Просто мені режисери кажуть, що у нас вже готовий скайп, і я дам слово Оксані, щоб представити нашого гостя по У скайпу. нас, ми маємо сьогодні скайп, ми чекали в студії Олексія Ліпіріді, радника міністра соцполітики. Це міністерство насправді і виділяє кошти на громадські організації, але у Олексія зараз завершилася щойно нарада в міністерстві, тому ми включаємо його скайпом. Добрий вечір, Олексію, бачите мене? Добрий вечір, бачу, чую. Прекрасно. Розкажіть, будь ласка, у вас, я так розумію, нарада відбувалася саме з цього питання. Розкажіть, будь ласка, які рішення були прийняті на нараді, чи були вони прийняті взагалі? Ні, це не так. Це не була нарада в Міністерстві соціальної політики. І в даному випадку хочу сказати, що я виступаю не як радник міністра соціальної політики, а як керівник громадської організації «Центр допомоги учасникам АТО». Тобто я також зацікавлена сторона цього процесу. І на засіданні робочої групи, яка підбивала підсумки щодо фінансування громадських об'єднань, я відмовився від запропонованих нашою організацією 400 тисяч гривень. Бо в мене інша точка зору, я вважаю, що це неправильно. Ви відмовилися, Олексій, я знаю, але ви не довели, якщо ви вже про це заговорили, то ви не довели справи до кінця, тому що це шляхетно відмовитися, але ж за вашою спиною одразу інші громадські організації поділили ці кошти. Так, це те, що я міг зробити, це відмовитись від наданого фінансування. Я розказав про свою точку зору. Я запропонував направити ці кошти на іншу державну програму, але було зроблено, як зроблено. Тобто робоча група прийняла інше рішення, це відбувалося шляхом голосування. І протокол з цього голосування направлений до Міністерства соціальної політики на розгляд міністра. Все-таки хочу спитати вас, як радника міністра. Ви писали, я прочитала в Фейсбуці вашому, що існує якась програма щодо оптимізації кількості і бюджетних перерозподілень на громадські організації. Чи є така ініціатива міністра, чи є така ініціатива ваша, чи може це бути колись впроваджене в життя? Це була ініціатива Міністерства соціальної політики, яка провела низку громадських обговорень щодо змін в постанові Кабінету міністрів щодо конкурсів. Пропонувалося змінити видатки на фінансування, на підтримку громадських об'єднань з фінансування статутної діяльності на фінансування саме проєктів за конкурс. Тобто ви підтримуєте фінансування за цією системою, яка існує в світі, да? Як гранти під проєкти, які будуть пропонувати громадські організації? Так, і я підтримую, і разом зі мною також низка інших громадських об'єднань, які створились за часи війни. Вони також вважають, що підтримувати потрібно саме ті заходи, які є важливими для сьогоднішніх ветеранів, для учасників АТО. Скажіть, а якщо зараз немає таких конкурсів проєктів, то за яким принципом зараз розподіляються ці гроші?
то їх треба створити. Так ми вважаємо. Так, зараз оці найцікавіше, те, що ми дізналися з цього конфлікту, це 80 мільйонів гривень на громадські організації. Це понад 3 мільйони доларів. Це сума, яка вистачить, щоб майже на сіро вийти навіть на волю. Майже та сума. Я хочу сказати, що 80 мільйонів гривень – це сума, яка визначена державним бюджетом України на видатки, на фінансову підтримку громадських об'єднань ветеранів, також інвалідів. Є інші державні програми на підтримку громадських об'єднань. Також громадські об'єднання фінансуються з кожного місцевого бюджету. Міські бюджети, обласні бюджети, районні бюджети. І сума взагалі не 80 мільйонів, а багато сотень мільйонів. Підраховано, скільки держава і місцеві органи влади витрачають на підтримку громадських організацій? Так, разом з народним депутатом, вірніше, це він зробив такий запит до Державної служби статистики з проханням надати суму коштів, які витрачаються з бюджетів всіх на фінансову підтримку громадських об'єднань. Ми чекаємо відповідь. Олексію, ще в мене питання, а як бути з тим, щоб зменшити кількість і прибрати звідти фейкові організації, які постійно отримують бюджетні кошти зі списку ГО. Да? Я тут таке читаю: ветерани Київського вищого військово-морського політичного училища 150 тисяч гривень, Всеукраїнське об'єднання ветерани за Україну 1 мільйон гривень отримали, Всеукраїнська спілка Союз ветеранів ракетних військ стратегічного призначення України, я не знаю, хто ці люди, отримали 350 тисяч. Організація «Закінчимо війну», вони не знають, де закінчити війну, ну, в зоні АТО я можу показати, куди поїхати. Тобто всі міністерства обсаджені людьми, які отримують, невідомими мені людьми, які отримують доступ до бюджетних потоків, користуючись законом про підтримку громадських організацій, і отримують корки для того, щоб у владних кабінетах вирішувати свої проблеми. Тому це не треба якось структуризувати, систематизувати і викинути звідти непотрібних. Хто цим має займатися і чи має займатися Мінсоцполітики цим? Це стосується взагалі громадської діяльності у нас в Україні. Є закон про громадські об'єднання. І вважаємо, що підхід до діяльності громадських об'єднань має бути змінений. Ми готуємо відповідні пропозиції до законодавчих змін, які винесемо на розгляд депутатів щодо змін в законі про громадську діяльність. Так, ви правильно кажете, і я також про це писав, тобто це є моя публічна інформація, що такі громадські ради, які створюються при міністерствах та відомствах, вони раніше і зараз використовувались, мабуть, для того, щоб мати вплив на посадових осіб, щоб мати вхід до кабінетів і здійснювати свої особисті амбіції, скажімо так. Бо підхід треба змінювати, ми так вважаємо. Сьогодні країна потребує... І отак спитаю. Дивіться, може нічого не треба вигадувати? Да? Є те, що ми знаємо. От є в Україні працює фонд відродження або відділ культури, науки і преси Посольства Сполучених Штатів. Ви заходите на їхній сайт і бачите ту політику, яка заявлена цими структурами, або називаємо це Госдепом, або фондом відродження Соросом приватним. Вони заявляють політику і вони заявляють, які проекти можуть бути подані. Тобто це означає, що Міноборони або Мінсоцполітики заявляють свою політику, яку вони хочуть реалізувати через громадський сектор, а громадський сектор на конкурентних основах подає лише проекти. Хіба це не вироблено, чи треба вигадувати велосипед для того, щоб це запровадити? Ми про це і кажемо. Треба використовувати світову практику. Це світова, це європейська також практика, і ми в Україні маємо її використовувати. Так, ви кажете вірно.
Кому ви кажете про це Олексію? Ви комусь кажете, а ніхто нічого не робить. Я просто думаю, може нам комусь сказати, вам допомогти. Ви запитали, я вам відповідаю, що так, це вірно, і відповідно ми готуємо пропозиції, щоб воно так в нас в країні і було. Ми працюємо з народними депутатами, Олексій. ми працюємо. Зрозуміло. Олексій Ліпіріді, дякуємо вам, Олексію. Глава правління Всеукраїнський центр допомоги учасникам АТО був з нами на прямому зв'язку з скайпом. Дякую, Олексію. Ми повертаємося до... Олега Старікова, який... Давайте далі читати. Да, і отак виходить, що ви нам так гарно переповідаєте, а потім одна з організацій, яка отримує гроші, з колорадськими стрічками проводить путінські флешмоби. Як так стає? Давайте мы чуть-чуть не передергивать факты. И первое, никто никаких преференций и в кабинеты не заходит, как вот говорили. У меня даже нету пропуска никуда. Мне он, кстати, и не нужен. Добре. Я не общаюсь, с руководителями центральных органов выполнительной власти, потому что они мне не нужны. Если мне надо какая-то информация, я сделаю официальный запрос и получу эту информацию. Это первое. Второе. Насчет конкурсов и так называемых грантов. Значит, я начал рассказывать, вы меня не слушаете. Так вот, конкурсы Державная служба и проводит. Она собирает информацию за год 30 июня и 30 березня и целый год проверяет все финансовые документы, которые есть. И таким способом она определяет, может ли эта организация сделать или нет. Вы у господина Липириди спросили, почему он запрашивал 2 миллиона 400, а ему дали 400 тысяч гривен. Почему? Так он и 400 не взял. Нет, а вы же я ж был тогда, потому что он чуть-чуть передергивает. А почему? Потому что его проверили, а там никаких знаний бухгалтерского учета и знания нету никакого бухгалтера, который это деньги может реально сделать. И поэтому это первое. Второе. Тому що мало, да? Это он сказал, что ему мало. Понимаете? Він тільки що сказав, що він відмовився. Нет, так вот же я что говорю, он 2400 запросил, я вам дам документы, кстати, я же принес документы, я же знаю... А що ви в ефірі подали? Нет, так а почему? Вот и деньги, вот пропозиции Державной службы, вот тут он тут есть, он запросил 2400, ему за то, что он непрофессионально его бухгалтерская, то есть он не представил бухгалтера, и в итоге ему Державная служба, проверив все, она ему только решилась на 400. И следующее. Так він не взяв нічого. Потому что... Пане Олеже, нам намагається пояснити, що він шляхету не взяв нічого, але йому було замало. В 6 разів менше йому запропонували. Хто взяв ті 400? Хто взяв ті 400, які він 400 разделили на 20 организаций. Следующее. Насчет грантов. Вот определите, например, организации, которые вы говорите. У нас есть какие ветераны? У нас что, есть ветераны только 2014 года, что страны до 2014 года нет? Я теж хочу У нас знати, не было страны до 2014 года. У нас была страна до 2014 года. Я как раз хочу знать, у нас есть, какие там значит, ветераны. такие вот, как господин Липириди, он делает все возможное, чтобы рассорить весь ветеранский рух. Он разрушает ветеранский рух. Я, в принципе, понимаю, что для чего это делает. Я понимаю. Для того, как для чего? Чтобы разделяя властвуй. Вот для этого и делается. Потому что делают ветераны? Ветеранское движение отстаивает права своих членов. Мы собрались. Вот для чего это все ветераны собираются? Для того, чтобы отстаивать права своих членов. Для того, чтобы государство, например, я уже 10 лет как назад уволился с воинской службы, а мне пенсию до сих пор не пересчитали. Можно говорить, а мне пересчитали не почему мне пенсию не пересчитывают, потому что должностные оклады офицерам, которые служат, остались на том уровне, когда я уволился 10 лет назад. Можно я закончу? Перше запитання про ветеранський рух. Як так стає, що потім в цьому ветеранському русі з'являються колорадські стрічки і про путінські флешмоби? Значит, это вы задаете вопрос правильно. И я, дело в том, что мы вот не в ветеранском рухе, давайте мы не сваливать все мухи, котлеты, все, давайте чуть-чуть разделим. Організація Петра Цибенка – одна з найбільших ветеранських організацій України, які понад 30 років. А помните, я вот вначале говорил, у нас 1250 человек заявленных членов. То есть те, которые действительно являются, а не те, которые нам еще сочувствуют. А вот почему бы вы не спросили у Петра Цибенка, сколько у него заявленных членов, реальных? Не то, что он говорит, у меня в нашу организацию входят все
пенсионеры, которые есть в стране. Это он так заявляет. А давайте мы сделаем, вот же журналисты, спросите Я у него, как раз господин у вас. Петр Цыбенко, нет, товарищ Петр Цыбенко, сколько ваших членов входит? И поэтому вы тогда узнаете, не надо смешивать ветеранские организации, которые патриотически настроены, которые работают на страну и на развитие, и те, которые вы, в принципе, назвали. Это, и он, кстати, Цыбенко и сам сказал, я отношения к ним особо-то не имею. И это вы у него спрашиваете. Я якраз хотіла і у вас спитати, скільки у вашій організації реальних ветеранів, тому що ветеранам А я ж сказал, можна... 1250. Вони реальні? Да, в яких это миротворчих місіях именно вони воювали? то есть те люди, которые были участниками миротворчих операций, которые входили в контингенты ООН, или когда были в НАТО от Косово или в Ираке. Это именно те миротворцы, которые там были. Тому що Понятно. ви ж... У нас дуже мало чого, на хвилина залишилося до кінця. Ладно. А я хочу підсумувати. От ви говорили про те, що ви проводили круглий стіл там за якісь гроші. А от ми зараз проводимо з вами квадратний стіл цілком безоплатно. Я Да. проти, чи потрібні гроші? Нет, это круглый стол, правильно, проводится где-то, на какой-то территории. Мы снимаем, для того, чтобы провести круглый стол, что мы делаем? Мы снимаем помещение, например, мы проводили в музее Киевской фортецы. Для этого надо заплатить аренду. Мы там делаем фотовыставку миротворцев. И эту выставку миротворцев, что мы заплатили за аренду, знаете, сколько за 2 недели посетили? 5500 человек, по данным музея. На такую выставку скажите, кто из входит других. Поэтому, Слушай, я говорится, так не господа, знаю. я говорю, вы правильно все делаете, Я но так- это раскол ветеранского движения. Это очень плохо. Я так і не зрозумів, як все вас так гарно перевіряють, а одна з ветеранських організацій проводить такі флешмоби і такі стрічки. Як це з'являється за гроші платників податків? Ми, як платники податків, з вами, в принципі, як це могло ефір взагалі ведемо. статися? Тому і Да, хочемо да. дізнатися. Да. Там теж сидять платники податків. Вопрос... Може коротко, як це могло статися так? Дело в том, что та организация, которую я представляю, мы такие вещи мы осуждаем, и мы считаем, что это не должно быть. Тобто ви підтримуєте Дмитра Різниченка в цій ситуації? Кого? Різниченка? Нет, совершенно нет. Чому? Чому? Нет, я не підтримую. Дело в том, что поднимать руку на старшего, который старше тебя в 3 раза, я совершенно не підтримую. І останнє запитання, бо ж нас вижене наш режисер. Ми з Оксаною можемо створити організацію ветеранів Умственного труда. Кримської блокади Я не імені... була на Кримській блокаді. Ну, поїдеш на тиждень. І от блокада Криму. Ми можемо створити? Буде вона ветеранська? Вважатися? Нет, не будете. Не? Как вы будете эти ветеранские, это у вас там нет ветеранов. Ни ветеранов воинской службы, ни ветеранов боевых действий, ни участников АТО и нет. Вы можете быть общественная организация, как вы назвали? Общественная Не ветеранская. А ветеранской нет. Вы можете волонтерской быть. Да. Можем быть- но не Тобто ми ветеранской. гроші не отримаємо. Організацією ветеранів умственного труда. Олег Стариков, Может быть, ну, я говорю, не ветеранскую. Олег а общественную. Стариков, член громадської ради Державної служби у справі ветеранів війни і військовослужбовців АТО, розповів нам, як розподіляються ці гроші, які цього року щонайменше на рівні державного було виділено в розмірі 80 мільйонів гривень на підтримку громадських організацій. Ми б залюбки продовжили ще б години на 2, але зараз ми переходимо до новин. Осман Пашаєв, Оксана Денисова. Зустрінемося наступний понеділок, а може і Ні, раніше. ми наступного четверга знову зустрінемося в цій ладно. студії. До побачення.